Всім доброго дня! Сьогодні я готую просте везе. Я взяла 4 білка, зважила їх, є 125 грам і беру в 2 рази більше цукру, тобто 250 грам. Потрібно ще гелевий барвник і я додаю ще таку есенцію харчову манго і дрібку лимонної кислоти. І починаємо готувати. Тепер додаємо дрібку лимонної кислоти і невеликими порціями поступово будемо додавати цукор і збивати. І продовжувати збивати до стійкої піни. Білки збилися, збивала я їх 7 хвилин. Тепер додаю кілька крапель ароматизатору манго. І перемішуємо на невеликій швидкості. Тепер ділимо на 2 частини. Додаю барвник. Так гарненько вимішуємо. Для безе я використовую насадку султан. Ось така закрита вірочка. Тепер формую безе. А тут відкрита зірочка на садці. Відсадили наше безе. Зверху я ще посипаю такою присипочкою. І ставимо сушити в духовку при температурі 90 градусів, при відкритій трішки дверці, десь приблизно сушити 2,5 години. Таке безе в нас вийшло. Ось таке всерединці, гарно просушене, таке біле. Пробуйте, готуйте, смакуйте. Всім смачного!